керував всім цим. Вчає президент! Дивіться! Пройшов мимо мене офіцер! Він навіть не подивився, яка жеремарда! Може його варто? А зараз іде провокація проти добровольчих батальйонів! Вони бояться, що наші хлопці прийдуть і повиганяють оці морди! Не будьте байдушими! Дайте вас в тому що! Де інша зброя, хоч інша ціною! Негайно! Негайно! Вимагаємо витягнути 25-й батальйон! Скаруть по нескору котла! Куди сказали мені? Давай! Якщо я брак, значить тут вже стоять, а не там! Заслали, щоб вас людей! Машини вона! Все, ребята! А хватит, пацаны! Упал, упал! Негайно встали мені! Діти чиї служать в 25-му батальйоні! Давайте мову нас кидаєте, ладно! Які ніколи не боялися! Пішли в бій військом росіян! Міністр є... А потому, що я имею право! Під Міністерство оборони вимоги у нас залишились ті ж самі. Це відновити діяльність військової частини 0624, притягнути до відповідальності осіб, які підтримали документи, усунути від командування батальйоном зрадника Пташніка. Наразі ми звернулися до представників Міністерства оборони, щоб сюди до нас вийшов начальник Генерального штабу Збройних сил України і міністр Збройних сил України разом із міністром внутрішніх справ, щоб вони прийшли і сказали нам своє рішення. Сколько не поздно прилетели. Ну да.